Завдяки українській трансформації і, взагалі, всьому українській історії LNG виграло і досить сильно на ринку, чому тому, що фактично, якщо брати там 20 років тому. Європейський союз, який був класичним ринком газогонним, тобто є Росія, труба і покупець не розукрупнений, не анбандлений покупець в Німеччині, у Франції і так далі. Це була система великих міждержавних домовленостей, міждержавних монополій, довгострокових десятирічних контрактів. І український кейс тут то, то, власне відходу від таких довгострокових контрактів. Він фактично розбив комерційно розбив, навіть не інфраструктурно, комерційно розбив ринок. Ринок тепер зовсім інакший. Це дуже багато невеликих гравців трейдерів є. Різні фінансові інструменти, короткострокові контракти, СВОПИ, і так далі, тощо, тощо, тощо. І це той ринок, в якому трубопровідний транспорт, така то до стадостачання газу, це вже такий, який динозавр, який не дуже гнучкий, особливо в умовах там волатильності цін, в умовах там банкрутств і так далі. Тому подібне, тому в принципі, українська трансформація. Власне і ринку газу регуляторної бізнесово і, Європе, і євросоюзівська трансформація. Вони фактично власне створили конкуренцію між трубою і ленджі. І тепер насправді хто гнучкіший, той той і переміг. Еленджі в принципі апріорі є гнучкішим. Ні, економічно, ні географічно нам свій термінал геть не потрібен. І, на мою думку, нам набагато більш потрібно, якщо ми вже кажемо про використання LNG як певного інструменту диверсифікації ринку, нам набагато більше було б користі, якби ми уніфікували свої правила і відкрили кордони між там, Україною, Польщею, країнами Балтії, добилися того, щоб газ з їх. Терміналів вже існуючих, які ще будуються і так далі. Йшов до нас, і при цьому не виникало додаткових сплат ну, на кшталт того, що там на кожному кордоні сплати за вхід, за вихід, регулювання, податок, і так далі. І, так далі, і в результаті ціна стає не такою привабливою, як вона була там в терміналі. І от чи реально це чи реально за це боротись взагалі з нашими сусідами? Як воно тому, що ми тут зовнішні експерти? Ми не бачимо багато речей, які я впевнений, що в уряді виглядають інакше, і під час прямих переговорів відчуваються інакше? Всякі сценарії можливі, але тут треба взяти до уваги першу річ пов'язану з тим, що Хочемо ми того чи не хочемо, чорне море це з точки зору морського права, це напівзамкнене море, з дуже специфічним режимом проток в босфор дарданели які конвенції окрему конвенцію мають з специфікою навігації, і тому в нас є така історична перепона щодо власне правового статусу і географії Чор Чорного моря. і це завжди буде впливати. Очевидно, що змін якихось докорінних в Тут не буде це навіть не просто позиція Туреччини, це просто така історична якась реальна, реальна ситуація. З іншого боку, теж треба розуміти я дуже добре, що ми згадали Балтику. Балтика це теж наше море, тому що сплече доступу від Києва до Балтики і від Києва там до Одеси Небагато фактично майже ідентичне. І колись мій колега з Вільнюса своїм друзям розповідав, ви не уявляєте, яка це велика країна, мені їхати з Києва до Вільнюса із Києва до Сімф... з Києва до Вільнюса швидше, ніж з Києва до Сімферополя. Тому відстані в нас величезні, і насправді в нас по багатьох ринках Балтика так само є логістичним нашим морем. Тому що залізниця, трубопроводи, всі всі ці речі географічно так сам, така сама відстань, як до чорного моря, до певних до до певних там об'єктів інфраструктурних України. І тому справді нам, якщо вже брати за аналогію авіацію, нам скоріше треба долати оці. Перепанки регуляторні або інфраструктурні для того, щоб нам не важливо де хаб. Тобто, тому що ти можеш на певному літаку з одною-двома пересадками, тобі байдуже авіалінії, ти приходиш, купуєш найдешевше і летиш. От власне тут абсолютно прямі аналогії, і тому ті наша там ставка на інтеграцію до ринків Європейського союзу. Це не просто там якась річ заради покращення там ситуації в Україні. Це власне проривання оцих перепонок: вхід, вихід, інтерконектори, регуляторні відмінності таким чином, щоб, грубо кажучи, з будь-якої точки в Україні до будь-якого ЛНЖ, який є в, в Європейському Союзі, не було ніяких додаткових костів. І тоді вже немає значення, чи цей ЛНЖ-термінал в Одесі, чи він на Балтиці.